На місцевій автостанції сьогодні опівдні порожньо. Жителька громади Раїса говорить. Каже, що ні один автобус не ходить. Я кажу, я з Пилипів, як я доберусь додому? Через призупинення пасажирських перевезень житель громади Ігор додому діставатиметься пішки за кілька кілометрів. До міста, говорить, їхав попутнім транспортом. Ніхто ж нічого не сказав, що не буде довше. Старша диспетчерка автостанції Катерина Пилипюк каже, на сьогодні призначено кілька спеціальних рейсів. Сьогодні був у мене Дубище-Хмельницький по спецперевезенню і Лагодинці по спецперевезенню. До вечора оце один тільки автобус по спецперевезенням на Хмельницький, Дубище-Хмельницький буде в 15:30. Люди приходять, жаліються, що не можуть доїхати навіть до ближнього села. Багато людей хочуть на роботу їхати. Міська голова Красилова Ніла Островська пояснює, місцева влада поки вирішує питання із перевезеннями в громаді. Маємо наш міський транспорт, наше комунальне підприємство надає такі послуги. Сьогодні послуги такі не надаються. Ми зараз спільно з головними лікарями ПМСД і нашої багатопрофільної лікарні вивчаємо, як довозити на роботу саме медичних працівників, а можливо і наше комунальне підприємство буде працювати в режимі спецрейсів. Цей заклад харчування відсьогодні працює на виніс та за доставкою, розповідає його директорка Тетяна Киданчук. Ми працюємо лише на винос. Двері, звичайно, у нас відкриті через те, що продається хлібобулочні вироби. Люди заходять, всі в масках, всі дотримуються безпечної дистанції, а от присісти, на жаль, не можна. Додає, через посилення карантинних обмежень кілька працівників закладу пішли у відпустку за власний рахунок. У цьому магазині продають будівельні матеріали. Менеджер з роздрібної торгівлі Владислав Медвідь пояснює. Зараз працюємо в такому полуробочому стані. Це перше, по номеру телефону до нас можна зв'язатися. Наші менеджери проконсультують, якщо потрібно. Так. Є столи замовлень, плюс можна так само замовити через сайт. Владислав Медвідь каже, до столів замовлень підходять покупці, продавці виносять їм необхідний товар. Жительки Красилова Лілія та Світлана говорять, таке обслуговування їх наразі влаштовує. Я сказала і винесли, що менше людей ходить всередину. Ну, не можна, значить не можна, значить треба перетерпіти, брати як що. Показали мені картинку, я собі вибрала, що мені потрібно і на тому кінець. Єдиний місцевий фітнес-центр сьогодні зачинений. За словами адміністраторки закладу Ольги, клієнти спортивного закладу проти таких обмежень. Зал 180 квадратів. Ходить діючих абонементів 60. Ну, це 60 по базі. В день там 20 чоловік, можливо бути, можливо не бути. Людина, яка себе погано почуває, вона не зайде в зал, тому що навіть головна біль не дасть позайматися. За словами міської голови Красилова Ніли Островської, нові карантинні обмеження у громаді діятимуть до 18 квітня. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.